Останні заяви українських дипломатів, чи можуть в Україні мобілізувати жінок та як в Європі сприйняли план перемоги Володимира Зеленського. Про все це поговоримо з Євгеном Диким, ветераном антитерористичної операції. Пане Євгене, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава! От напередодні Валерій Залужний заявив про те, що за необхідності Україна мобілізує і жінок, але цього краще не допускати. От як ви бачите ідею цю мобілізації жінок і чи має це бути примусова мобілізація саме? Ну, почнемо з того, що добровільна можливість служити в лавах ЗСУ у жінок вже є. І цією добровільною можливістю багато жінок користаються. Між іншим, кожного разу, коли ми кажемо про наших захисників, от варто казати захисників та захисниць, бо їх насправді дуже немало. От, і при тому вони, м'яко кажучи, не лише на тиловій роботі, як багато хто собі уявляє, а дуже навіть на нулях, і на таких роботах у нас є і снайперки, і власне, просто піхотинки, і так далі. Тобто, насправді, багато дівчат зараз боронить на зване. От, що ж стосується, тобто, коли йдеться про призов, то йдеться саме про призов примусовий, бо можливість добровільної служби давно існує. От, власне, ключове, я, чесно кажучи, взагалі не знаю, нашу цю тему мусувати, тому що от в меседжі Залужного, от ви його правильно абсолютно зачитали. За необхідності ми можемо призвати. Ну, от такої необхідності і близько нема, тому чому про це зараз говорити, якщо чесно, не розумію. От, в нас що, вже призвані всі військовозобов'язані та придатні до служби чоловіки? Ну, це м'яко кажучи, не так, скажімо так, от дуже делікатно. В нас мобілізаційний резерв в рамках чинного законодавства, тобто виключно чоловіки, виключно військово зобов'язані, які придатні за здоров'ям, які не мають підстав для відстрочки або для бронювання, ну, це мінімум ще два повних склади нинішніх сил оборони. То ми ще можемо двічі повністю оновити склад сил оборони, не міняючи ні призовний вік, ні призовну стать. Тому, чесно кажучи, давайте ми спершу розберемося, чому у нас не служить більшість військовозобов'язаних чоловіків, а тільки тоді вже, якщо раптом так станеться, що вони всі підуть служити, і ми побачимо, що нам не вистачає людей, от тоді давайте повертатися до питання про зменшення віку, а тоді вже про зміну статі. Ну, от, власне, про зниження мобілізаційного віку – це, знову ж таки, та ідея, яку Валерій Залужний коментував не так давно, і він висловився проти того, аби відправляти молодь на війну. Абсолютно підтримую. Ну, знову ж таки, бажаючі мають можливість. І, до речі, є юнаки і дівчата, які з 18 років вже тримають в руках зброю. От, честь їм і хвала. Але зараз це добровільно. А примусовий призов 18-літніх, ну, тут я вам скажу, як колишній командир. Ну, от не хотів би я примусово набраний дитячий садок вести в бій. А, ну, так склалось, що, да, є винятки, є чудові винятки, але переважно в середньому по палаті, так би мовити, ми виховали покоління, в якому 18-20-літні – це по факту підлітки. От, тому... І знову ж таки, питання доцільності. От якби в нас закінчились чоловіки 25, 27, 8, 30, 35, 40 років, от вони вже всі воювали і нам би їх не вистачало, могли б тоді говорити, знижувати до 21, наприклад, року, до 20 чи до 18. А коли в нас найбільш саме боєздатна категорія вікова, а це 25-35 років, от медіана 30 – оце насправді ідеальний солдат. 30-літній чоловік, який вже цілком психологічно дорослий, на відміну від 20-літнього, але в якого тіло ще фізично здорове і молоде, на відміну від тих 50+, які наразі... От наразі воює моє покоління, 50+, а то часто й 55+. Ну, так, я розумію, що ми більш психологічно зрілі, ми більш до цього готові. Але, вибачте, ну, тіло вже абсолютно не те, фізичні кондиції вже зовсім не ті, здоров'я просто фізично нема. Так от, в нас основна недомобілізована категорія – це якраз ота, яка є ідеальною для війни – 30-35 років. От оці чоловіки в нас найбільше недомобілізовані. І, можливо, давайте ми займемось питанням, а де, власне, вони і чому вони не воюють, а не будемо розглядати мобілізацію підлітків.
От, власне, на вашу думку, чому зараз, як ви говорите, не домобілізація 30-літніх чоловіків? Чи тут проблема в тому, що комунікація провалена? Чи в чому тут проблема? Тому що ми постійно бачимо якісь мобілізаційні заходи, які проводяться, і постійно говоримо про те, що мобілізація не проходить успішно, не проходить там в тих рамках, які необхідні на цей момент. Це ви зараз делікатно формулюєте. Так. Я не маю права називати цифри, але, на жаль, можу повідомити ключовий момент без цифр. Ми наразі набираємо менше людей, аніж за той самий час втрачаємо в боях. Я маю на увазі, звісно, не тільки загиблих, але є таке поняття, як санітарні втрати. Це загиблі плюс поранені, 200 плюс 300. Тобто це ті військовослужбовці, які на тривалий час, ну або назавжди, вибувають із бойових дій. Так от, ми наразі набираємо менше новобранців, аніж наші санітарні втрати. Тобто наша армія фактично просто сточується, просто тане поступово, і ми її не заміняємо належним чином, от навіть на рівні просто поповнення втрат. Тобто мобілізація провал. І це питання не тільки проваленої комунікації. Звичайно, комунікація однозначно провалилась, а як вона могла не провалитись, коли її взагалі просто не було з нашого боку? Тобто українська держава взагалі не вела комунікації про мобілізацію, от, а натомість це поле було повністю віддане російській пропаганді, яка якраз дуже, дуже професійно, дуже грамотно 2 роки веде антимобілізаційну кампанію, якій майже нічого з нашого боку не протистоїть. От фактично, в площині мобілізації в нас співвідношення таке. З боку Росії воюють їхні інформаційні війська, дуже професійні, з хорошим ресурсом і головне, з дуже хорошою координацією дій. А з нашого боку, можна сказати, інформаційні добровольці. От, але це комунікація. Але все ж таки не все зводиться до одної комунікації. В першу чергу в нас провалене законодавство. В першу чергу не робить свою роботу наша Верховна Рада. От ключова проблема, от ключ до проблеми мобілізації, він під куполом Ради. Вони досі не ухвалили ніяких законів, які б зробили мобілізацію набагато кращою, ніж те, що ми зараз маємо. Фактично в нас діють мобілізаційні закони, які ухвалювались задовго до цієї війни і ухвалювались в обстановці, коли ніхто всерйоз про війну взагалі не думав, коли взагалі її не допускали, так, за великим рахунком. От, і той закон, який був ухвалений в травні, після величезних дискусій, після там довжелезних обговорень, ну, я з першого дня його ухвалення казав, що це не закон про мобілізацію. Це закон про деяке впорядкування військового обліку, не більше того. І навіть цей закон, він дав певний імпульс. Цей закон абсолютно, ну, він правильний, але він, м'яко кажучи, недостатній. Це перший крок із там умовно 10, які треба зробити. От, але навіть цей один перший крок, він дав певний ефект. На літо в нас був спалах мобілізаційної активності, при тому це стосувалось і при зову, і, власне, рекрутингу, тобто добровільного запису до армії. Ну, цей літній пік емоційний, да, оця хвиля, вона, на жаль, вже пройшла. Восени в нас знов просіли показники мобілізації до критично низьких значень. І стоїть питання Руба. Ми або приймаємо 2 ключові норми. Перша – це про граничний термін служби. І друга – це про криміналізацію ухилення від військового обліку. Ну, або якщо ми далі ці 2 норми не приймаємо, ну, ми стоїмо на порозі фактично обвалу фронту і військової катастрофи. Це та реальність, яка є, це та реальність, яка склалась не сама, а до якої довело саме 2 роки бездіяльності цивільної влади стосовно мобілізації. І я підкреслю саме словосполучення цивільної влади. От одна з найбільших, скажімо так, злочинних помилок, які взагалі весь цей час робляться, це те, що мобілізацію пробують зробити проблемою армії. Це, в принципі, неправильно. От відповідальність армії починається з моменту, коли людина одягнула форму. От з цього моменту армія відповідає, що ця людина їсть, чому її навчають, які накази віддають, тощо, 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 тощо. Але звідки ця людина з'явиться з цивільного життя, щоб одягнути форму, це не питання армії, це питання саме цивільної частини суспільства, тилу, питання цивільної влади. А вся цивільна влада просто, ну, вибачте мою французьку, просто відморозилась взагалі від цього питання. Воно фактично саботується. І фактично армію ставлять перед потребою, от армія,
мало того, що ти воюєш, нас захищаєш, даєш нам можливість, в принципі, жити в тилу достатньо насправді нормальним життям. Ні, армія, цього мало. Тепер ти ще й маєш сама себе поповнювати, але при тому ніяких повноважень на це ми тобі не дамо, бо ти ж армія, ти не маєш ніяких повноважень стосовно цивільного населення, але при тому якось поповнюй себе сама. Це абсолютно абсурдна, абсолютно злочинна ситуація, її треба виправити. Але для цього потрібна політична відповідальність. Саме законодавці, в першу чергу, мають зараз взяти на себе відповідальність, ухвалити закони, які нарешті, на третьому році війни за наше виживання, будуть відповідати саме вимогам великої війни, а не вимогам мирного часу. Людину треба поставити перед зовсім іншим вибором, ніж вона зараз. От який вибір зараз у пересічного військовозобов'язаного українця? От він має або одягнути форму назавжди, от з варіантом, що якщо війна закінчиться через рік, тобі повезло. Якщо через 10 років, то тобі просто не повезло. Ну, твої проблеми. Тобто ти маєш купити квитка в один кінець, от назавжди стати нашим захисником, або заплатити 25 тисяч гривень штрафу. Абсолютно кривий, абсолютно неправильний вибір. І ті, хто в цій ситуації роблять вибір таки одягнути форму, це все-таки певною мірою героїзм. А це не має бути героїзмом, це має бути рутиною служба своїй державі, коли почалась велика війна. Так от, людину треба поставити перед набагато простішим вибором. Що, чоловіче, на кону стоїть існування нашої країни. Ти маєш віддати країні 4 роки свого життя. Але саме 4 роки. От ти маєш або на 4 роки одягнути форму і знати, що через 4 роки тебе замінить хтось інший, хто в цей час був в тилу в тебе за спиною, а ти повернешся героєм. Або, якщо ти відмовляєшся, ти маєш ті самі 4 роки віддати в якості безкоштовної робочої сили на зоні. І далі жити ставром злочинця з судимістю. Такий вибір зробити набагато простіше, аніж вибір між безстроковою службою назавжди і штрафом. Пане Євгене, я насправді чому говорю про комунікацію і важливість цієї комунікації? Тому що ми з вами говоримо про мобілізацію, про провальну мобілізацію, а ви зараз заговорили про демобілізацію. І закону не ухвалено. То чи можемо ми тут говорити про реформу армії в цілому? Тут є дуже проста річ. Питання мобілізації напряму пов'язане з питанням демобілізації. Бо мобілізовувати людину на 4 роки і мобілізовувати людину назавжди – це абсолютно різні речі. Це абсолютно інша мотивація для того, хто йде служити. Набагато важче зробити вибір іти в армію назавжди, аніж іти в армію на чітко визначений термін. Коли ти своє відслужив, ти своє відвоював, і скільки б не тривала війна, а ти повертаєшся до тилового життя. Гаразд, пане Євгене, давайте тоді поговоримо про нещодавні події і те, що зараз про ядерну зброю заговорили чомусь раптом в Європі. Видання «Білд» Юліан Рьобке продовжує свою історію щодо ядерної зброї на території України. Говорить, що це стало таким собі ударом і шоком для західних журналістів. Мова тут йде про те, що вже говорили адміністрація президента Зеленський, заявляв конкретно про те, що безпеку України може забезпечити або членство в НАТО, або ж ядерна зброя. От на вашу думку, навіщо зараз західні медіа, зокрема видання «Білд», активно розкручує цю тему із можливим відновленням ядерної зброї в Україні? Дивіться, тут два абсолютно різних питання. От зверніть увагу, як формулює питання наш президент. Що, в принципі, нашу безпеку може забезпечити або членство в єдиній міжнародній організації, яка все ж таки нібито більш-менш гарантує саме колективну безпеку своїм членам, а це на сьогоднішній день НАТО. Або ж, якщо ми лишаємося самі поза блоками, то єдина гарантія, що ми далі виживемо, це якщо в нас буде своя власна ядерна зброя. Це нормальна, абсолютно правильна постановка питання. І тому, що це дійсно так є, і тому, що ми маємо на це моральне право, нас просто відверто кидонули, вибачте за мою французьку, нас розвели як того часу з Будапештським меморандумом. І країни, які змусили нас віддати найбільший в Європі і другий в світі ядерний арсенал, ті самі країни розвели руками, коли почалася агресія проти нас, і нас покинули напризволяще. Тому ми маємо повне право на відновлення ядерної зброї. Але одна справа ставити це отак в політичній площині, що або все ж таки ми отримаємо гарантії колективної безпеки, або будемо змушені крутитись, як самі можемо, а в такому
такому разі для нас було б логічним спробувати зробити ядерну зброю. І абсолютно інша історія – це та, яку вкинув Рьопки. От ми говоримо про майбутнє, ми говоримо про те, як нам взагалі далі жити. І в цей момент Рьопки робить вкид про те, що нібито ми можемо зробити цю бомбу буквально за 2-3 тижні, і що ми нібито цим займаємося. І йому це на умовах анонімної анонімності повідомив якийсь український топ-топ-топ чиновник. Ну, оце просто класична російська пропаганда. Оце просто саме... Я не дуже люблю оцей ярличок ІПСО, бо ми його дуже часто використовуємо. Але оце от вона в чистому вигляді, оце от вона, як вона є. Оце саме інформаційно-психологічна операція, на жаль, дуже вдала, дуже професійна. Тобто відштовхнуться від того, що ми в принципі розглядаємо можливість, якщо нас не беруть в НАТО, то забезпечити свою безпеку в майбутньому іншим шляхом, ставши ядерною державою. Відштовхнуться від цього, але зробити це так, ніби ми от прямо зараз в розпал великої війни десь таємно кліпаємо ядерну бомбу, а з цього абсолютно логічний висновок, що якщо ми її за кілька тижнів можемо скліпати, то ми ж її можемо по росіянах застосувати, а це почне взагалі світову ядерну війну. А світова ядерна війна – це той найбільший страх, який, в принципі, сидить от на підкорці буквально у більшості західних лідерів. І, до речі, і у значної частини їхніх платників податків та виборців. І це саме те, чим Росія найбільше взагалі користується для того, щоб зменшувати і стримувати допомогу нам. От чому постійно виникають якісь оці так звані червоні лінії, які бояться переходити то Байден, то Шольц з Байденом разом. От то нам не дають, друге не дають, дозволу бити в глибину Росії, боже ж, збав ні в якому разі. А тільки через це вони весь час бояться, що наша війна переросте в світову ядерну війну. І тут Рьопки робить таку просто блискучу подачу саме в цю сторону. Удар саме по оцих їхніх таких от найбільш глибоких страхах, з якими вони нічого не можуть зробити. От вони замість здорової логіки весь час керуються саме цим страхом ядерної війни. Абсолютно нереалістичним, бо насправді Росія не готова ні до якої ядерної війни і не збирається її реально робити. Але блефує і шантажує. І саме цей шантаж весь час спрацьовує, саме цей шантаж і оцей страх ядерної війни в головах Байденів та Шольців, він нам коштує тисячі життів, тому що через це нам обмежують допомогу. І от тут Рьопки саме сюди, от саме в цю лузу заганяє таку шикарну кулю, що а насправді то українці вже ось-ось буквально десь на, от десь в підвалі, де вони збирають FPV-дрони, от так само вони в тому ж самому підвалі роблять ядрену бомбу. Це повний абсурд. З технологічної точки зору це взагалі неможливо. Неможливо організувати збагачення урану до його, власне, збройних, скажімо так, показників збагачення так, щоб це пройшло непомічено. От союзники це б чудово знали. Більш того, в нас в країні, в принципі, нема обладнання для такого збагачення урану. І знову ж таки, якби ми десь його дістали і в країну привезли, на жаль, це неможливо зробити таємно. Знали б вже їхні розвідки давним-давно і давно б нам по руках вже дали, тому що ми чудово розуміємо, що жодна з ядерних держав не збирається толерувати, якщо ми раптом станемо теж ядерною державою. Це не в їхніх інтересах, а вони плювали на ідеали, коли йдеться про їхні інтереси. Ми це чудово вже, я думаю, під час цієї війни зрозуміли. От, тобто... Абсолютно зрозуміло, що не можемо ми, от в тому гаражі, де ми кліпаємо FPV-дрони, ми не можемо там зробити ядерну бомбу. Це абсолютний абсурд. Але Рьопки закидає цей абсурд, і мільйонам звичайних пересічних громадян Заходу, які не розбираються в ядерних технологіях, але які дуже бояться, що їхню країну втягнуть в ядерну війну, їм це, звичайно ж, заходить. Іде потужна хвиля, тобто це черговий приклад дуже успішної російської інформаційної операції. Да, ми тепер протиставляємо, власне, цьому наші абсолютно логічні пояснення, що, м'яко кажучи, не про це взагалі йдеться, що ми там говорили про далеке повоєнне майбутнє, а не про 2-3 тижні, і що, будь ласка, назовіть нам цього анонімного топ-топ-чиновника, що це взагалі за джерело. Да, ми це можемо тепер пояснювати. Але ж завжди в таких випадках, коли пройшов гучний заголовок, який мільйони клікнули, спростування потім прочитає максимум 10% від цих мільйонів, а ще й повірить йому максимум половина із тих, хто прочитає. Тому, да, ми тепер можемо просто констатувати факт, що нібито незалежний аналітик Юліан Рьопке, який, до речі, і багатьма попередніми своїми публікаціями особисто в мене давно викликав купу питань. Але це були все-таки саме питання.
От тепер питань нема. Ми чітко знаємо, що Юліан Рьопке працює на Росію, і, на жаль, мусимо констатувати, що цього разу він свою роботу зробив дуже вдало. Ну, і, направду, підхопили це російські пропагандисти, зараз активно розкручують в своєму інформаційному просторі. Тим не менше, зараз один із пунктів перемоги, який Володимир Зеленський представив напередодні, це саме прийом України до НАТО, дання нам ось цього запрошення вступу до НАТО. І тим не менше, в НАТО Україну не поспішають приймати. Видання «Захил» пише про те, що союзники Росії набагато рішучіші за союзників України саме. І ось це є серйозною загрозою для світу. Для себе, про які гарантії безпеки ми можемо говорити для України на цьому етапі, якщо НАТО зараз поки що в роздумах, скажімо так? Ну, НАТО не просто в роздумах. На цьому етапі НАТО вже доволі чітко дало нам відлуп. Ну, давайте ж будемо правдивими. І це було абсолютно очікувано, якщо чесно. Ну, мені здається, що треба бути дуже наївним, щоб вважати, що хтось покличе нас в НАТО до кінця цієї війни. Бо покликати нас в НАТО до кінця цієї війни – це по факту добровільно вписатися, вступити в війну проти Російської Федерації. Ну, жодна західна країна не збирається сама добровільно вступати в війну з Російською Федерацією. От, ну, це абсолютно очевидні речі. А всі ці розмови про нібито вступ в НАТО неокупованої частини – це теж повний абсурд. Тому що, вибачте, а що, існує кордон цієї от неокупованої частини? Прям сьогодні, наприклад, ми вступаємо в НАТО навіть за умови, що гарантії поширюються тільки на неокуповану частину. А завтра, власне, якийсь російський батальйон просто просувається на 2 кілометри далі на Покровському напрямку. І що? І він зайшов на ту частину, яка вже в НАТО. І, відповідно, 5 стаття, прямий вступ в війну і так далі. Ну, я думаю, що треба бути дуже наївним, щоб вірити, що хоч одна західна країна на таке підпишеться. Інша річ, що я, до речі, не думаю, що наш президент був наївним, висуваючи свою пропозицію. Я думаю, що там йшлося про пакет із 5, власне, основних пунктів. І я гадаю, що це, знаєте, як на торга. От перший пункт був спеціально для того, щоб нам сказали, ні, ну, дорогі українці, отут ви вже сильно загнались, а от про решту 4 давайте всерйоз говорити. Я гадаю, що пункт про НАТО, ну, власне, так і висувався, саме як той, який поки завідомо нереалістичний, але, відповідно, щоб збільшити вагу, ну, щоб збільшити шанси, що хоча б про інше з нами будуть говорити всерйоз. Ну, що стосується якихось там неядерних гарантій стримування, ну, знову ж таки, крім членства в блоку, нема таких гарантій. От, ну, знову ж таки, ну, жодна країна Заходу не підпишеться зараз, наприклад, закривати нам небо. Ну, тому що це пряма участь у війні проти Російської Федерації. От, ну, тут, скажімо так, те, що ми це хочемо від наших союзників і пробуємо до них достукатися, це правильно. Тому що ми маємо пробувати, скажімо, достукуватися, ми маємо їм пояснювати, що нам треба, щоб вони, як мінімум, щоб вони не могли сказати, що вони про це не знали. От, а як максимум, тому що, в принципі, капля камінь точить, зазвичай з величезним запізненням, але ми щось отримаємо з того, що хочемо. Але просто, а якщо не вимагати від початку, то ніколи не отримаємо. От, але, ну, в реальності давайте виходити з того, що з тих пунктів, які зараз озвучені, що це наше побажання на майбутнє, із яких прямо зараз в короткій перспективі максимум, що ми можемо сподіватися, це деяке збільшення поставок зброї, і то під великим питанням. Пане Євгене, ну, якщо чесно, то сумно це все, звичайно, і якась поки що безвихідь в плані незрозуміло, яким чином ми можемо гарантувати собі безпеку зараз, на майбутнє, ну і так далі. Якщо ми зараз навіть не говоримо про вступ до НАТО, ми говоримо про запрошення до вступу. А від запрошення до вступу, до реального вступу може пройти, ну, просто дуже багато часу. І, звісно, що те, що немає волі навіть на запрошення, політичної волі, я маю на увазі наших партнерів, це оптимізму не додає. Ну, звичайно, ну, але я перепрошую, чесно, мені дуже не подобається взагалі оцей весь постійний дискурс, коли ми дуже багато приділяємо тому, які у нас союзники. От, да, недолугі, ну, вибачте, інших нема. І не союзникам треба, щоб ми залишились. От не союзникам потрібно, щоб ми були живі. Не союзникам потрібно, щоб ми були не окуповані. Це треба не союзникам. Вони спокійно проживуть, щоб з нами не трапилось. Це треба в першу чергу нам.
От нам потрібна незалежна Україна, нам потрібна в тій незалежній Україні демократія. Ну, не союзникам, вони в себе все це мають. От, тому мені здається, що ми взагалі забагато уваги приділяємо саме тому, що от дипломати хай роблять свою роботу, топ-політики наші хай роблять свою роботу, достукуються до тих топ-політиків. А ми, мені здається, краще мали б займатися тим, що, власне, ми маємо зробити для того, щоб ми не програли цю війну. Бо, чесно кажучи, що мені в цьому плані перемоги, от коли я його слухав під куполом Ради, я був, чесно кажучи, так трохи прикро вражений. Бо якби це звучало в Конгресі США, це було б нормально. І коли, до речі, на наступний день після нашої ради це саме звучало на самміті керівників ЄС, от там це було дуже умісно, там це було правильно. А от для наших законодавців і для нашої внутрішньої аудиторії, мені здається, мала б бути друга частина плану перемоги. Це що ми самі збираємося робити. А оце поки якось не озвучено і поки якось не видно. От, власне, виступаючи під куполом Ради, було б логічно від тих самих законодавців, наприклад, вимагати ті самі мобілізаційні закони. Або, наприклад, оголосити про створення оборонного фонду, який об'єднає всі кошти, які йдуть на нашу оборону, і ми далі побачимо прозоро, як, власне, ці кошти використовуються, як викуповуються вироблені нашою промисловістю зброя та техніка, і скільки, відповідно, наскільки більше її може стати, і так далі. І, зокрема, із союзниками було б набагато простіше говорити, якби ми могли, причому твердо казати, що ми свою частину робимо по максимуму. От ми робимо все від нас залежне, але, будь ласка, нам не вистачає, все ж таки допоможіть. А коли союзники бачать, що ми самі не хочемо виходити з нашої зони такого умовного собі комфорту, що ми самі не хочемо перенапрягатися ні з мобілізацією, ні з фінансами, ні з оборонною промисловістю, то тоді чому ми очікуємо, що вони самі зі своєї зони комфорту будуть радісно вистрибувати заради нас? Це трошки наївно. От вони якось без нас проживуть. Пане Євгене, дуже дякую вам за цю розмову. Вона, звісно, що, знаєте, така розмова, де ставиться три крапки, але мусимо завершувати. Євген Дикий, ветеран антитерористичної операції, військовий експерт, був гостем цього стріму.